23 депутати Марноградської міської ради зібралися на чергове сесійне засідання. На порядку денному більше 40 десятків питань. І в першу чергу за 7 напрямками внесли зміни до бюджету на поточний рік. Зокрема, збільшили фінансування на проведення капітальних ремонтів. Передбачаються кошти на проведення та завершення капітального ремонту спортивної зали ЗОШ номер 1 418,9 тисяч гривень. На завершення капітального ремонту лабораторії ПЦР-лікарні 1 294,9 тисяч гривень. Також Ірина Володимирівна представила на розгляд депутатів звіт про виконання бюджету Марноградської міської громади за 2021 рік. Зокрема, вона зазначила, що головний кошторис минулого року склав трохи більше 500 мільйонів гривень. І левова частина його наповнення – податок з доходів фізичних осіб. Найбільшу питому вагу, як завжди, займає податок на доходи з фізичних осіб. Це 81%, в сумі це 217 мільйонів 612 тисяч гривень. Слідом іде єдиний податок 8,5%, до бюджету надійшло 22 мільйонів 821 тисячі гривень. Акцизний податок складає 14 мільйонів 374 тисячі гривень і в структурі це 5,4%. Депутати звіт начальниці фінансового управління прийняли до відома та перейшли до розгляду інших питань. Зокрема, підтримали необхідність створення віддаленого робочого місця адміністратора ЦНАПу. Утворити віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Марноградської міської ради у селі Рівні, село Рівне, вулиця Центральна, 22В. Також пропонується затвердити перелік адміністративних послуг, які будуть надаватимуться через віддалене робоче місце. Це складає на даний час 53 адміністративні послуги. Затвердили депутати і перелік пільг особам з інвалідністю по зору у 2022 році. Зокрема, 50-відсоткової знижки на придбання твердого палива та скрапленого газу. 2 тонни вугілля і 1 балон скрапленого газу на домогосподарство за цінами, затвердженими відповідно до постанови Кабінету міністрів, затвердженої на 2022 рік. Аби підтримати під час пандемії медиків, програму їх стимулювання та заохочування розширили. Так планується проведення конкурсу кращих представників своєї професії у білих халатах. Також прийняли до уваги фінансовий план Марноградської центральної міської лікарні на поточний рік. Дохідна частина фінансового плану складає 159 мільйонів 770 тисяч 500 гривень. Джерела доходу – це Національна служба здоров'я, надання платних медичних послуг, орендарі, місцевий бюджет і грантова допомога. Фінансовий план Центральної міської лікарні депутати прийняли до уваги, як і кошторис на 2022 рік Центру первинної медико-санітарної допомоги. В цілому сесійне засідання тривало трохи більше 2 годин.